вдалося це з нетерпінням, так як 4 роки провчилися, і вже ця магістратура, вже дуже хотілося отримати диплом і працювати за своєю спеціальністю. Наші роки навчання були надзвичайно класними, крутими. Нам дуже подобалося тут навчатися. Ми дуже багато часу проводили разом, були на різних екскурсіях, у нас були дуже цікаві пари, чим ми заводячуємо нашим дорогим викладачам. Сьогодні перегорнуто нову сторінку. Починається все ще з аркушу. Я знаю, що ви заповните його без помилок. А якщо вони будуть, то ви вам під силу їх виправити. Саме головне, ніколи не втрачайте людських чеснот. Завжди йдіть по життю з оптимізмом, щоб все ваше життя вдавалося, щоб всі плани, які ви собі будуєте, щоб були тільки на 100% виконані або бажано ще більше. Боже вам благословення, щастя і успіхів у вашому майбутньому. Сьогодні приїхали партнери наші, ректори польських вузів, вручаємо подвійні дипломи. Подвійні дипломи Сопотського університету і нашого, і подвійні дипломи нашого університету з Ченстоховим, з університетом Польщі з Ченстоховим.